пані та панове. Сьогодні в мене гостя, а значить пані. Галина Крук. Мені доводилось пояснювати, що Галка Крук – це в мене не псевдонім, я справді Галина, справді прізвище Крук, так, це просто батьки мали почуття гумору. Мама, коли я ще була маленькою, вона дуже багато докладалась до того, щоб я відчувала слово. Тобто мама, напевно, зауважила, що я це люблю, і в дитинстві в мене було дуже багато забав філологічних, але це читання книжок, воно було осмисленим моїм вибором, тобто не потребою, що я це мушу робити. Я постійно собі залишаю можливість в якихось ситуаціях цього дитинного сприйняття, тому що для митця це дуже важливий момент, коли ти вмієш дивуватися світові, коли ти вмієш працювати на вхід, тобто сприймати, дивуватися. Людина ж усе життя вчиться, вона усе життя змінюється від того, що вона отримує ззовні. Це якось так посередині течії намагаєшся зупинитися і залишатися на місці, а течія ж все одно тебе зносить кудись. Субота, 9 грудня, 11 година, 9 канал.